Доброго дня! З вами супермаркет «Настіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Siemens». На оригінальній упаковці від компанії «Siemens» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури, в нашому випадку це кабачок з цилі. Також має бути зазначено номер партії, кількість насіння в упаковці та те, що дане насіння оброблене. З іншої сторони упаковки ми бачимо номер партії, дата пакування, кінцевий термін придатності, назва культури, кількість насіння в упаковці, країна походження, оброблене тірамом та дане насіння відповідає вимогам стандарту ДСТУ. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.